Доброго дня всім глядачам каналу «Поділля Центр». В ефірі новини, в студії ведуча Світлана Поробок. Кам'янець-Подільська спеціалізована школа-інтернат «Славутинка» стане ліцеєм 1-3 ступенів. Із 1 вересня 210 учнів початкових класів підуть на навчання саме в цей заклад. За перейменування «Славутинки» проголосували сьогодні на позачерговій сесії обласної ради 63 депутати. Таким чином, рішення від 14 червня скасували. На наступній сесії депутати планують розглянути стратегічний план трансформації навчальних закладів середньої освіти, об'єктів спільної власності тергромад, селищ і міст Хмельницької області. За цей час його мають розробити два департаменти обласної державної адміністрації – освіти і фінансів. Про звільнення повідомили працівникам Кам'янець-Подільської міської стомат-поліклініки. Попередження отримали лікарі та увесь медперсонал – це 99 осіб. Закривають медичний заклад через борги за енергоносії та із виплати зарплати, повідомив голова ліквідаційної комісії, яка зараз працює в поліклініці, Борис Цвігун. Після звільнення з роботи лікарям стоматологічної поліклініки пропонують орендувати в цьому ж приміщенні площі, на яких вони працювали досі, і займатися приватною практикою. Михайло Жила далі. Нас ліквідовують і обіцяють стати на біржу. Медсестрі Анастасії Чорпіті та всім працівникам Кам'янець-Подільської міської стоматполіклініки 12 квітня вручили попередження про звільнення з роботи. Закрити цей медичний заклад, каже голова ліквідаційної комісії Борис Цвігун, міська рада вирішила через борги. Зараз борг із виплати зарплати працівникам становить більше півмільйона гривень. Ще стільки ж поліклініка винна за використані енергоносії. Подільська міська стоматологічна поліклініка – комунальне підприємство, створене у 2016 році, тоді, коли виникла проблема з бюджетним фінансуванням самої стоматологічної допомоги. Але, на жаль, так сталося в нас, що на сьогоднішній день дохідна частина стоматологічної поліклініки значно нижча від розхідної частини, через що в нас почався зріст заборгованості по заробітній платні, у нас почався зріст заборгованості по комунальних платежах, і через що в депутатів міської ради виникла така вимушена міра, то не було таке бажання створити комісію по ліквідації. Усі борги і зарплати працівникам виплатять перед звільненням, каже Борис Цвігун. І запропонують орендувати ці площі на пільгових умовах, аби лікарі займалися приватною практикою. Першочергово будемо надавати їм, відповідно до чинного законодавства, в оренду приміщення. Якась можливість взяти в оренду, але це така можливість дуже віртуальна. Пані Світлана – пацієнтка цієї поліклініки. Звісно, дешевше, небагато. Я пішла в приватний, там треба 600 гривень заплатити за те, щоб вирвати його зуба. А тут 80 гривень. Да. Гарантувати дешеві послуги після закриття комунальної поліклініки і створення приватних кабінетів міська влада може пільговикам, каже Борис Цвігун. Буде бюджетне фінансування по наданню пільговим категоріям населення медичної допомоги. Тобто ті люди, яким гарантовано державою якийсь мінімум, вони не будуть залишені на один свої проблеми. Впродовж двох місяців ліквідаційна комісія закриє Кам'янець-Подільську комунальну поліклініку. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». 500 нових робочих місць створять у Хмельницькому до кінця року. В обласному центрі запрацює завод з виробництва автомобільної проводки, який будує німецька компанія. Підприємство розташується в мікрорайоні Гречани на базі механічного заводу. Зараз у приміщенні, де буде виробництво, триває ремонт. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. Це приміщення колишнього механічного заводу, що у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Сьогодні тут триває ремонт. На базі заводу відкриють нове підприємство. Перший цех відкриють тут наприкінці 2018 року. Станеться це через два місяці. Працюватимуть тут 30 людей. Загалом планують працевлаштувати 500 робітників. Перших 30 працівників вже працевлаштовані і почалось навчання. Вони зараз проходять навчання в місті Тернополі на нашому основному заводі. І разом з обладнанням, яке зараз вже встановлено в Тернополі, і буде перевозитись сюди. До кінця року ми плануємо набрати до 500 працівників. Надалі ми робимо паузу, вони навчаються, ми входимо в процес виробництва, налагоджуємо всі процеси. Якщо компанія збільшить потужності, у Хмельницькому кількість робочих місць зросте до 2,5 тисяч. Перший такий серйозний рівень, коли ми говоримо про європейське підприємство в кілька тисяч робочих місць. Місто від того отримує сучасне європейське підприємство, місто від того отримує, звичайно ж, податки. Це і податок на доходи фізичних осіб, 60% якого піде до міського бюджету. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр».
Саме в ці хвилини у Хмельницькому міському будинку культури починають обговорювати зміни в роботі громадського транспорту. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Говоритимуть, зокрема, про запровадження електронного квитка. Його, за словами Андрія Бондаренка, хмельничанам запропонують використовувати з вересня цього року. Всеукраїнський фестиваль народного мистецтва та ремесел «Чорноострівський ярмарок» вперше відбудеться на Хмельниччині. Завтра на центральній площі селища Чорний Острів торгуватимуть, а на сцені виступатимуть колективи з 8 областей України. Про це повідомив автор проєкту фестивалю Анатолій Біліванцев. На алеї майстрів свої ремесла демонструватимуть народні умільці, діти виготовлятимуть подільську іграшку, а театралізовані вистави відтворять історію Чорного острова. Розпочнеться фестиваль о 12-й годині. За словами Анатолія Біліванцева, у 16 столітті в Чорному острові завдяки Магдебурзькому праву щороку проводили 10 ярмарків. Більше новин дивіться сьогодні о 19-й годині, а ми на цьому з вами прощаємося.